Квіти та уламки автомобіля, довкола зупинки водоканал, по вулиці донедавна Черняховського, а тепер Чуднівський, нагадують про страшну ДТП, яка сталася вночі з 4 на 5 березня. Водій автомобіля Peugeot не впорався з керуванням, на великій швидкості влетів у зупинку. У результаті на місці пригоди загинув 8-річний хлопчик, а його 27-річна мати та ще один пішохід отримали травми різного ступеню важкості і були госпіталізовані. Сергій живе поруч із місцем трагедії. Чоловік став очевидцем страшної нічної події. Він відразу ж кинувся на допомогу, але було вже запізно. Подивився, тут вже машина в дереві. Я бігом вискочив, жінка лежала все тут, чоловік лежав там, а біля зупинки лежала дитина маленька. Я зараз побіг до дитини, дитина була в крові, з носика кров, попробував, пульса немає, дитина була мертва. До жінки, жінка трохи почала ворушитися. Кричали, визивайте скору, а чоловік лежав, на ньому друг був, біля нього був, він дихав, кричав, що я нічого не пам'ятаю. Водій ходив біля машини, кричав, бився головою. Маму доставили в реанімаційне відділення центральної міської лікарні із закритою черепно-мозковою травмою та переломами. Інший постраждалий – 21-річний житель Чуднівського району. Відбувся за боями та переломами. На місці пригоди було з'ясовано, що водій автомобіля 79-го року народження, житель Любарського району, перебував у стані алкогольного сп'яніння. На місці події зафіксовано 1,67 промиле. Місцеві нарікають на те, що випадки ДТП біля цієї зупинки – не поодиноке явище. Причина – відсутність знаків. Кожну п'ятницю, суботу тут випадки аварії. І летальні. Багато летальних. Багато людей, побачите, там немає відсутніх знаків, островок. Десь неділі дві назад, так само, як то останній мороз був, ми не чули, але я утром вийшов, бачу, вже машину евакуатор забирає. Їхав київлянин, і він прямо цей стовп. Тобто, як пасмурна погода, його не видно, цього островка. Суд обрав 36-річному жителю Любарського району запобіжну міру – домашній арешт. Слідчі ж пропонували взяття під варту. За скоєння такого злочину водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення, розповіла начальник відділу комунікації Алла Ващенко. Лікарі повідомили, що мати дитини знаходиться в реанімації. Стан пацієнтки стабільний і йде на покращення. Завтра їй планують зробити операцію на стегні. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.